художня література та фентезі, казки для малечі, пазли, комікси. Для того, аби хоч на деякий час відволікти хворих дітей від думок про довготривале лікування, комунальне підприємство «Будинок книги» зібрало книжки та розвиваючі ігри, які 22 вересня передали до онкогематологічного відділення Чернігівської обласної дитячої лікарні. Цю ідею підтримало чимало видавництв зі всієї країни. До нас прийшов ціла велика коробка, з задоволенням відгукнулися видавничий дім Арії, школа, Ранок і таке інше. Вони навіть самі збирали книжки і заплатили за доставку. Під час довгого лікування діти мають потребу як у навчанні, так і нових емоціях. Задля організації дозвілля онкохворих пацієнтів українські видавництва зібрали близько 120 сучасних книжок та ігор, які зараз є популярними серед підлітків. Видання не тільки дитячі, а й дорослі. Ми хочемо зробити в ігровій кімнаті і в кімнаті для відвідування батьками або там бабусями, дідусями дітей такий куточок, в якому будуть дітки брати ці книжки, брати ці головоломки, займатися саморозвитком. Там будуть у нас такі м'які диванчик, будуть стільчики. Ідею реалізували в рамках благодійного літературного проєкту «Читай, допомагай». Та це вже не перша акція громадської організації «ЕВОМ», до якої долучається комунальне підприємство «Будинок книги». Тут довгий час стояла коробочка сміливості, куди люди, які приходили до магазину, могли класти іграшки. І ці іграшки давались кожній дитинці за проходження якоїсь такої болісної процедури. І це якось викликало посмішку в дитини, висихали сльозки, і вони могли після такої процедури йти вже з посмішкою до своєї палати. На сьогодні в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні на тривалому лікуванні перебувають 17 дітей. Ще близько 10 проходять діагностику або терапію.